Ще один крок до Європи. Услід за медициною у державі взялися реформувати освіту. Вже за рік в українських школах планують навчати за європейськими стандартами. Навчальний процес хочуть поділити на три ступені – початкову, середню та старшу школу. А саму шкільну програму спростити. Скажу, як вчитель історії, як людина, яка просто закохана в історію, такої кількості інформації, яка в курсі історії видається, вона не потрібна. Абсолютно не потрібна. Ба більше того, історія взагалі не виконує свої функції, тому що дітей вчать запам'ятовувати дати, імена і події, але їх не вчать розуміти, чому ці події сталися, які треба робити висновки і як не наступати на історичні граблі. Ставку планують зробити саме на старшу, а точніше профільну школу. На неї виділять 3 роки навчання. Які саме профілі будуть та чи зможуть у школах самостійно їх обирати, поки невідомо. А тим часом у Хмельницькому технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура така система існує вже 10 років поспіль. Яким чином ми це здійснюємо? Тобто міжкласна диференціація. У нас 3, припустимо, 10-х класи, і ми даємо дітям на паралель вони вибирають профіль, який вони вважають їм потрібний для вступу в вищий навчальний заклад, вони в майбутньому будуть продовжувати. І така профільна диференціація себе виправдала, кажуть у ліцеї. Їхні випускники практично не користуються послугами репетиторів і зазвичай вступають до вузів за профільним напрямком. Я навчаюся на профілі іноземної філології. Я думаю, моє майбутнє буде пов'язане з мовами. Хочу зайнятися перекладацькою справою. В майбутньому я планую вступати в такі навчальні заклади, у яких буде потрібна саме дана спеціальність, тобто математичні знання, фізичні знання, а саме це будуть, скоріш за все, це, на мою думку, буде комп'ютерна інженерія. Я маю змогу краще підготуватися до здачі зовнішнього незалежного оцінювання за історію України, також поглибити свої знання в такому непростому предметі. Чи стане досвід технологічного ліцею досконалою базою для усіх хмельницьких шкіл, покаже час. А от сама ідея реформи вдала, переконує головний освітянин міста. Та методи, якими намагаються її здійснити, можуть потерпіти фіаско. Бо, каже, реформу варто починати не з зайвого року за партою, а зі зміни педагогічних працівників. Паралельно має існувати, як це було, до прикладу, в Фінляндії, в Естонії, паралельно буде існувати, повинна існувати стара школа, яка буде довчати по-старому, і повинні створюватись паралельно нові школи, які будуть вчити по-новому. Інакше неможливо здійснити реформу. Тетяна Присикар, Іван Мовчан та Сергій Захаров для інформаційного випуску.